друзі, ми продовжуємо ефір «Файного ранку». І знаєш, от так, Мирослава, я дуже люблю говорити про спорт, і особливо те, коли саме спортсмени виходять з нами на скайп. І зараз нас на скайп включені активіст Ромко Задорожний. Так, і, власне, ми будемо говорити про підготовку до півмарафону. Бачимо тебе вже, Романе, в нас на включенні. Кажемо «Доброго ранку!» І що ти нам розкажеш стосовно підготовки? Доброго ранку усім. Зараз активно відбувається процес підготовки. У нас залишився буквально один місяць до проведення. Нагадую всім, що півмарафон цього року відбудеться 16 червня. І учасником цього півмарафону може стати будь-хто бажаючий, будь-хто, хто має досягну певного віку, але в нас є і дитячі дистанції, які включають участь діток від народження, головне, щоб батьки мали бажання з ними прийти і подолати дистанцію. Кожен з учасників буде нагороджений пам'ятними призами, сувенірами і особливою медаллю, яка є виготовлена саме для цього заходу, для дорослих і для дітей. Зареєструватися і який внесок, в якій сумі потрібно вносити? Це є зараз дорослі дистанції, які мають оплатний характер. Угу. Це звичайна практика на звичайних таких заходах, але на даний момент ми зберігаємо найдешевшу, найлояльнішу вартість реєстрації в Україні. Реєстрація на 21 кілометр в нас вартує 425 гривень, реєстрація на 5 і на 10 кілометрів 325 гривень. В ці кошти входять і безпосередньо медаль, про яку я вже казав, і самі всі моменти, які потребують певних коштів проведення. Це і забезпечення водою на старті-фініші, і пункти харчування безпосередньо на маршруті, який знаходиться навколо озера, все технічне, логістичне забезпечення. Забезпечення електронного хронометражу, адже кожен учасник на фініші отримує смс-очку з власним результатом, плюс буде внесений в спеціальну вже підсумкову таблицю, де буде інформація про його місце. Також ці кошти з дорослих забігів будуть перерозподілені на проведення дитячого забігу. Ми цього року анонсували, скажімо, наймасовіший наш дитячий забіг. До 500 діток ми плануємо різного віку, від там 0 до 14 років. Це доволі багато, це більше, ніж минулого року. А також у нас безкоштовна реєстрація для людей з інвалідністю, для дорослих, і спільна участь діток з інвалідністю на дитячих забігах. Тобто ми не робимо окремими ці забіги, ми робимо їх безкоштовними. І, відповідно, ця вартість також для дорослих, вона включає всі соціальні моменти, які потрібно також оплатити і забезпечити. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми щосереди будемо робити такі своєрідні щоденники підготовки до півмарафону і будемо з'ясовувати різні моменти. Цього разу ми хочемо, Романа, в тебе запитати, яким чином одягатися і взуватися учасникам, аби їм було комфортно бігати і, можливо, досягти найкращих результатів. Насправді це дещо є індивідуальний момент, але в той же час є загальні побажання, загальні речі. Одяг, наприклад, якщо почнемо з одягу, одяг повинен бути синтетичним для того, щоб добре відводити вологу, відносно швидко сохнути і бути на вас зручним. Хтось бігає в футболці, хтось бігає в майці. Це також спеціальні там поліестерові або поліпропіленові футболки, термофутболки, які добре відводять вологу і не подразнюють там шкіру тіла під час навантаження, під час того, коли людина потіє. Щодо взуття, вже безпосередньо на змагання ми рекомендуємо бігти в тому взутті, яке вже перевірене. Це те, яке ви вже довго добряче пробігали. І в ідеалі взуття підбирати для себе, підбирати безпосередньо бігове взуття, яке... Напевно, так. Не на підборах. Не на підборах, хоча ідея якогось такого класного дівочого забігу на підборах у нас є, і ми, можливо, її анонсуємо цього року. Спортивні каблуки, так будуть. Дуже добре, дякуємо тобі, Романе, за те, що знайшов змогу вийти з нами на скайп включення. Бажаємо тобі вдалого та хорошого дня. І, звісно, ще почуємося, побачимося. Бажаємо вам класної підготовки до проведення півмарафону.